Онкологічне захворювання на кінець життя. Це довела рівнянка Наталія. 3 роки тому жінка стрімко почала втрачати вагу. Втома, сонливість. Та до лікаря не зверталася. Все ніколи. Адже самотужки виховує доньку. Коли мої родичі вже почали на мене тиснути, казати, іди провірся, я просто пішла провіритися, я навіть не знала, на що йти провірятися. Загалом я себе нормально відчувствувала. І мені поставили спочатку діагноз дістазія матки. Онкологічне захворювання на ранній стадії. Почувши діагноз, жінка впала в розпач. Рідні та друзі переконували її якомога швидше зробити операцію. Мене підтримували багато людей. І друзі, знайомі, родичі. Навіть соціальні працівники дуже допомагали у справах сім'ї і молоді. Я просто зайшла до них, коли я вже не знала, що як робити. Зайшла, чесно сказати, йшла писати заповіт. Ну, бо мала дитина. Вони сказали, каже, це не є, говорить, таке страшним. Воно бореться. Моральна підтримка рідних та посмішка маленької донечки – єдине, що надавало сили, зізнається жінка. Зібравши кошти, зробила операцію. Переконує, таких, як вона, чимало. Дізнавшись страшний діагноз, не потрібно впадати у розпач, а боротися за життя. Наголошує, потрібно проходити обстеження щоквартально, навіть якщо почуваєшся добре. Це на ранній стадії, воно лікується. Воно виліковується. Мені до сих пор не віриться, що що я це зробила, і що мені дуже багато хто з людей допомагає. Просто прийти до лікаря, навіть просто проконсультуватися, і вже буде набагато легше. А коли ти не знаєш, це може просто бути трагічно. З того часу минуло 3 роки. Тепер жінка посміхається і з нетерпінням чекає 1 вересня, адже саме тоді її донька піде до 1 класу. Інесса Пославська, Юлія Павлік та Артем Лаговський. Новини Рівного. Супер.